З початком повномасштабного вторгнення українці почали масово вливатись в волонтерські рухи, щоб допомагати фронту, роблячи свій внесок в нашу перемогу. В Сумському офісі відновлення та розвитку представники місцевої влади зібрали та відзначили волонтерів і активістів громадських організацій, які щоденно допомагають усім потребуючим. Привозять гуманітарну допомогу для жителів прикордоння в зони активних бойових дій, збирають кошти для потреб військових, виїжджають безпосередньо на лінію фронту, щоб забезпечити вояків усім необхідним. Є багато визначень героїзму. І якщо узагальнити, то є звичайні люди, у котрих є своя робота, професія, посадові інструкції, регламенти, технологічні картки, методички. Ну, хтось працює, кожен працює за своїм алгоритмом. А героїзм – це коли ти відпрацював за своїм алгоритмом, зробив свою нормальну, звичайну роботу, опинився в надзвичайних ситуаціях, кожен в різних. Хірург не виходить з польового шпиталя 30-ту годину, на ногах стоїть і продовжує рятувати життя. Ну, це вже не по регламенту, але він не покладає руки, він продовжує. Пекар продовжує пекти хліб, йому важко, потім він закриває це все і йде плісти сітки чи ще щось. Волонтери – це також звичайні люди, котрі роблять свою звичайну рутинну роботу. Хтось вчитель, хтось айтішник. Хтось там інженер, хтось щось ремонтує, хтось сіє, хтось металург, хтось викладач, хтось митець і так далі. І при цьому, тому що вони не полишають свою нормальну, сталу, звичайну цивільну роботу, вони роблять зусилля над собою, опинившись, всі ми опинилися в надзвичайних ситуаціях, і працюють перед понад нормово. Військові також. Є там план оборони, є там свої заходи, коли все нормально, то нормально. Але коли у військових загострення, коли все йде не по плану, коли вони понаднормово навантажені, коли вони вибирають між ризиком і безпекою, вибирають ризик, це також героїзм. То про героїв я говорю широко. Волонтери – наші герої. Слава Україні! Героям слава! Це вам. Дякую. Волонтерські рухи почали формувати ще з початком помаранчевої революції та активізувалися з початком російської агресії на Сході. Тоді кожен допомагав як міг. Хтось готував їсти, хтось будував барикади, а хтось організовував мобільні медичні пункти. Проте з часом масштаби допомоги виросли в рази, як і сама агресія ворога. Працюємо ми з 2014 року, і почалося все з плетіння сіток, але переросло більше вже в громадську організацію, де ми вже не тільки займаємося сітками, там вже і сітки, що ми маємо на увазі сітки? Сітки, кікімори, будь-який захист, да, який ми можемо своїми руками зробити. І далі вже ми і ліки можемо на фронт передавати, і їжу, одяг. Це, в принципі, таке базове, щоб забезпечити наших хлопців. Ми працюємо майже вже 4 роки. До війни наш основний напрямок роботи – це була допомога дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Ми розвивалися з цією програмою і розвивали в області наставництва, індивідуальна і корпоративна. Це допомога дітям-сиротам, коли у них з'являється значимий дорослий чоловік. Ну і з початком повномасштабного вторгнення ми розширили свої напрямки діяльності. Ми також допомагаємо, як і всі волонтери ЗСУ, ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, ми допомагаємо сім'ям, які громадам прикордоння і сім'ям в складних життєвих обставинах. А чим саме допомагаєте? Гуманітарною допомогою, гігієнічними наборами, купляли автомобілі для військових, привозили берці, привозили також різні там і смаколики, продукти харчування. Чим можемо, тим допомагаємо. Тактичні аптечки передавали. Завершилася зустріч ознайомленням з новими правилами ввезення гуманітарної допомоги з-за кордону та підписанням угоди міськвиконкому з регіональним представництвом «Рія», волонтери якої надають правову гуманітарну освітню підтримку і допомогу.